Прийшов лист з Донецької області від флорапрактик. Будемо відкривати. Зробила я замовлення десь в грудні на сайті флорапрактик. Одразу, ну як одразу, десь за кілька днів мені перетелефонували, мабуть, це ось була ця Марія Миколаївна. От і сказали, що відкривають упаковку, бо це професійна упаковка, велика, тетрапаківська. Відкривають її перед самою посадкою вже насіння. Тобто зберігають як можна довше в професійній упаковці. От і що вони зі мною зв'яжуться, як, коли будуть відкривати. Ну добре, ніякої передплати вони не схотіли. І ось 17 січня дійсно зі мною зв'язались, зателефонували, сказали, що все це задоволення, що я замовила, коштує 34 гривні разом з передплатою за Укрпошту. Я так розумію, що це замовний лист. От, до речі, Укрпошта прийшла за менше ніж тиждень, за 4 дні. Теж для Укрпошти це гарний результат. У нас відкрили нове відділення Укрпошти. Черг немає. Теж плюс. От і зараз будемо відкривати, побачимо, що нам вислали флорапрактик. Відкриваємо. Я багато разів в інтернеті натикалась на цю фірму. Це родинний бізнес. Вони багато років вирощують квіти, вже більше 10 років. Ну, я вирішила, що якось потрібно розширювати простір, пробувати нові шляхи. Бо всі ці танці з бубном біля пакетованого ось такого насіння, так, якщо бачите, спрацювало лише це насіння. І то, все, що зійшло, зараз у нас на вулиці, от зараз, як бачите, морози, сонце, день чудесний, все як у Пушкіна. І те, що зійшло, попалило так, мою розсаду. Дивіться, які скарби. Magic фонтан. Три насінинки. Чесно скажу, не пам'ятаю, що я замовляла. Dark Blue White. Теж там три насінинки. Угу. Magic. Так, здесь Pure White. Три насінинки. White Duck. Лаванда, да, пам'ятаю, що ще у мене там три насінинки професійної лаванди. Ну, все супер. Я задоволена. Бачите, у мене скільки тут пакетиків. Всього по три. Так, 5 у 3, 15 насінинок за 34 гривні. Супер-пупер. Дякую всім за увагу. Буду пробувати. До речі, ну, наприклад, якщо взяти 15 гривень коштує послуги Укрпошти, як на мене, то щоб купити насіння, з'їздити просто на метро, воно зараз в Києві коштує 8 гривень, то це вже дешевше Укрпошта. Прийшов біля дому відділення, отримав. І якщо це все насіння, ну дійсно, я вірю цій фірмі, бо в них на сайті є навіть розсада, яку вони продають. Всі ці сорти є в продажу потім далі за помірні ціни. Ну, думайте, бачите, скільки я витратила на це насіння. Результат є тільки від цього.
Ще раз вам покажу його. Так от. Розумію, що ви бачили. І тут професійне насіння, свіженьке, сорти. Все підписано. Все в таких прибірочках. Так, все, побігла класти в холодильник, бо тут сонце в мене. Дякую за увагу, гарного дня. Будемо працювати.